Анотаційні дошки загиблим захисникам відкрили в Опришівцях. Саме тут мешкали із родинами оборонці. 50-річний Павло Цюра з юних років навчався військовій справі. Спочатку військове училище, далі Харківський національний університет ВПС імені Івана Кожедуба. З 2009 року займав посаду начальника інженерно-авіаційної служби. За два роки до початку повномасштабного вторгнення Павло Цюра пішов на пенсію. Однак після 24 лютого 2022 року повернувся. Щоправда, добровольцем став на захист України. Так, колишній військовий, він не міг просто сидіти. Він зібрався і пішов, записався добровольцем. У нас син старший, якраз проходив службу тоді строковиком в Вінниці. Він дуже хвилювався за сина, він переживав, боявся, щоб його туди не забрали. Краще, каже, піду я, чим заберуть його. І він пішов, записався, і буквально через кілька днів йому перетелефонували, щоб він збирався і йшов. Він записався в добровольчий батальйон «Карпатська Січ», наш цей франківський. І пішов. Ми прожили разом 27 років. 27 років разом, у нас троє дітей. Всяке бувало, але таких людей, як він, немає таких. Тому що він був такий, знаєте, добрий. По-перше, він був совісний. 50-літнім став на захист суверенітету України і Йосип Мельничук. Служив у 78-му батальйоні 102-ї бригади ТРО імені полковника Дмитра Вітовського. Сержант Мельничук загинув поблизу Гуляйполя унаслідок ворожого артобстрілу. Йосип з перших хвилин повномасштабного вторгнення, як тільки я йому сказала, що почалася війна, він сказав, що треба йти воювати. Зразу у нього це не обговорювалося. І він був патріотом своєї держави, він знав, що він повинен туди це захищати. Це питання в нього не обговорювалося, він знав, що він там буде. Він був дуже добрим чоловіком, дуже чуйним, ніжним, вірним. Він за яку роботу не брався, він поки її не завершував, він це на цьому не зупинявся, він мусив це завершити. Він був дуже компанійський, його всі дуже любили, завжди усміхнений, добрий. Він нікому ніколи не відмовив, хто йому просив щось допомогти. Із російсько-української війни додому повернулися на щиті уже шестеро військових вихідців із Опришівців. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.